Ось вона, остання пам'ятка нашого туру Чернігівською областю. Як тільки побачила цей куточок ще з воріт, серце зупинилося. Навіть стало трохи незручно, що сьогодні вбрана не у сукню, а у пуховик. Ну що, хлопці та дівчата, зараз ми поринемо до казки. Наступна наша зупинка – палац гетьмана Розумовського. Ззовні він вже зачаровує. А що нас чекає всередині? Ходім, дізнаємось. Почнемо з історії. Взагалі все місто Батурин граф Кирило Розумовський отримав у подарунок від імператриці Єлизавети Петрівни. Воно мало бути столицею із власним університетом. Та щось не склалося. Пізніше, вже при новій імператриці Катерині II, було скасовано гетьманство. Розумовський втратив своє звання і повернувся до Батурина. Тепер мова йшла лише про побудову палацу для графа. Ось так у 1799-1803 роках за проєктом шотландського архітектора Чарльза Камерона на околиці Батурина було споруджено великий палацово-парковий комплекс. Ми з вами перебуваємо в палаці Кирила Григоровича Розумовського. Це палацово-парковий ансамбль, який єдиним є творінням Чарльза Камерона, шотландця за походженням, саме тому він уже є унікальним. Триповерховий палац зведений у стилі класицизму, височив над флігелями, розташованими по обидва його боки, та великим парком. До речі, ми починали огляд не з головного входу, це чорний вихід до саду. На жаль, головний фасад нам не вдалося побачити, але я вам покажу. Саме звідси відкривається чудовий вид на заплаву Сейму. Побігли милуватися палацом зсередини. Часу було обмаль, тому ми дійсно літали залами. Ще й уся ця ошатність збивала з думки. Від такого багатства у мене дійсно подих перехопило. Перший поверх проскочили, біжимо на другий. Туди нас проводжає поглядами Мельпомена. Далі зала, в якій Кирило Розумовський планував облаштувати свій кабінет. Тут оформлено його куточок – стіл 19 століття із фондової колекції заповідника «Гетьманська столиця». На ньому письмове приладдя італійської майстерні, годинники та комодик тієї епохи. Завершується наше знайомство з інтер'єром споруди у залі античній, яка розкішно декорована у стилі давньогрецької міфології. За призначенням це була велика їдальня. Тут є бенкетний стіл та 20 стільців до нього. На столі бронзові з позолотою канделябри 19 століття на 11 свічок. Ось що означає жити по-багатому. І на сьогоднішній день у нас палац відновлений. 22 серпня 2009 року він вже приймав своїх відвідувачів. Реставрація палацу відбувалась з 2003 по 2008 роки. І, ну, і на сьогоднішній день ми маємо експозицію. Перший поверх палацу у нас тимчасові виставки, другий поверх палацу – це музей гетьманської слави. І на цьому наша екскурсія завершується. Ще залишилося багато кімнат, які ми не встигли побачити. Та й того, що нам показали, вистачило, щоб отримати враження на декілька місяців. А мандрівка Чернігівською областю вже добігла кінця. Я повертаюся до подорожі Миколаєвом. Наша історія не менш вражаюча. Дочекайтеся!